На цій місцині вирощують понад 200 тисяч саджанців сосни. У майбутньому їх висадять на місці згарища. Шишки збираємо, потім перерабатуємо в шишкосушарці в Сєвєродонецькому лісництві. І на основі цієї шишки виходить насіння сосни звичайної та кримської. Тобто ми їх відсортовуємо, очищуємо від примісей. Потім їх снігуємо перед висіванням, і за тиждень, за дві тижні до висівання ми повинні їх дістати. Працівниця Сєвєродонецького лісгоспу Світлана Подрєзова показує, якими повинні бути шишки та жолуді, щоб після дозрівання їх та насіння висадити у розпліднику. Якщо це жолудь, це повинно бути пружній, лискучий, як ви бачите, з такою от гілочкою на самому жолуді. Якщо це шишка, то вона повинна бути сіровата-бура, не суха, не розкрившаяся, а ось така шишка. Їх збирають на території лісництва. Першу партію жолудів 25 кілограмів привезли місцеві мешканці. Жолудь дуба звичайного це привезли сьогодні у нас волонтери. Дуже їм дякуємо за те, що вони збирають. І на даний момент зараз збираються шишки сосни звичайної. На цій мапі Світлана показує, де саме потрібно збирати жолуді та шишки. Синя смужка – це межа підприємства, де згоріла лісова, де була лісова пожежа. А далі територія, де не було лісової пожежі, можна збирати шишки, жолуді, тобто хвойних та листяних насадженнях. Унаслідок пожеж на Луганщині, що розпочались 30 вересня, у Сєвєродонецькому лісництві згоріло близько 10 тисяч гектарів лісу. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.